Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою Мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Косарський обряд. Косарський звичай пройшов через століття. Цей звичай стародавній. Колись не так давно єдиним знаряддям праці косарства були коса, граблі, вила і острива. У Петрівку після зелених свят починалась косовиця. В основному косили чоловіки, а жінки розбивали сіно, обертали і згрібали. Це все робилось толокою. Якщо вдосвіта потрібно йти косити, то з вечора чоловіки починали клепати коси. І на світанку, коли ще роса на траві, поспішали косарі на косовицю. Отож, на другий день Петрівки, у вівторок, розпочиналась робота із заготівлі трав для худоби. Ця праця є важкою і виснажливою, оскільки косити трави треба було швидко і, найголовніше, вгадати погоду, щоб сіно не замочило дощем. Якщо сінокоси були недалеко від села, то господарі, як правило, самі собі давали раду. Але часто сіножаті знаходились на значній відстані від населених пунктів у лісах, у горах, і тому селяни об'єднувались для виконання такої роботи. Називалась така форма суспільної праці – толока. Толока була справа добровільна і безоплатна. Господар зобов'язувався тільки відвести косарів на сіножать і добре їх годувати, як правило, 4 рази на день. Працювали на сінокосах увесь світловий день з невеликими перепочинками. Кількість перепочинків, початок і кінець роботи визначав старший косар – отаман, якого обирали з-поміж себе самі косарі. Допомагали косарям і жінки, що приїздили чи приходили, щоб перетрушувати сіно та складати у копички. Хоча все це відбувалося в час Петрівського посту і не можна було співати, все ж таки церква робила виняток для так званих косарських і гребовецьких пісень. Зміст їх був жартівливий, а мелодії жваві, що так пасували до гарного танцю. Ой, косив я сіну, косив я осоку, ой, любив я дівчиноньку, тоненьку, високу, ой, косили косарики, ой, косили кущі, тільки того сіна було, насідало густі. Косарський обряд ми відтворили в програмі народознавчий «Сонячний хрест» серія «Косарський обряд» у 1997 році. Програму було створено і знято на основі фольклорно-етнографічного матеріалу, записаного у селі Мишино Коломийського району Івано-Франківської області. Завершувалася робота. Сіно було протрушене, просушене і складене у копиці. Люди нагодовані, косарі з громадільниками готували косовицю. Збирали із скошеної трави і виплітали опудало жіночої статі. Голова, руки, тулуб, спідниця. Одягали косовицю у вишивану сорочку, запинаючи запаскою, а на голову одягали вінок із квітів. Поставивши у центрі лугу, стають усі учасники косовиці у коло і приспівують. Ой, на нашій косовиці біленька сорочка, ой, то наша косовиця до всього охоча. Ой, на нашій косовиці зелена спідниця, а на голові у неї червоні косиці. Ой, то наша косовиця файна сі убрала, та й до нашого тайгазди
гречно приманджала. «Прийми мене, господарю, до себе в стодолу, то дам я тобі молока повненьку конову». А старший косар відповідав громадільникам і косарям: «Ось цю косовицю громадільники зібрали, цей віночок сплели гарні дівчата і несуть в те місце, де гарна є хата. Там на порозі господар чекає і срібні дукати у руках тримає. Уся громада вантажила зібране сіно на вози, дівчата й хлопці беруть косовицю, йдуть до господарської гражди. Косарі звертаються до господаря: ми сіно косили, посушили, в копиці поскладали, щоб ваші корови багато молока давали. А найкращу косовицю в дар принесли, щоб була густа травиця, щоб достаток цілий рік, на много є літ. Господар відчиняє ворота, вози із сіном заїжджають у двір, молодь косовицю передає господарям, і оця громада допомагає розвантажити сіно і сховати його у стодолу. І усі разом по завершенні роботи співають «Много є літа». Так з піснями, за роботою проходить день за днем важкої праці хлібороба. Повага до праці, пошана до господарів та їх дітей – ось той давньовічний рецепт стабільності українського суспільства. Тільки той народ, який має повагу до себе, своїх традицій, має повагу і пошану в інших народів. А тепер для вас усіх казочка. Чому смерть з косою ходить? Якось смерть мандрувала по світу у своїх справах. Вона дуже змучилася і стала просити в Господа перепочинку. «Господи, – каже смерть, – дай мені хоч хвилю перепочинку. Вік за віком я роблю свою роботу і доправляю душі людей та всього живого у засвіти. Як же я втомилася! Невже я не заслужила відпочинку чи іншої роботи?» «Добре, – каже Бог, – ти і правда служила багато віків вірою і правдою. Та, мабуть, і тобі пора відпочити. Я тобі дам помічників, ангелів смерті, що доправлятимуть душі померлих у засвіти, а ти відпочинь». Сказав, так і сталося. Ангели смерті літали по всьому білому світу і робили свою роботу. Люди з усмішкою відходили з цього світу, бо бачили в останні хвилини свого життя милих сотворінь, що лагідно їм посміхалися. Лунала дивна мелодія, світив місяць, і миготіли зорі десь там, за обрієм, де от-от мало зійти сонце. Смерть врешті-решт змогла прийняти купіль, випити доброго вина і вперше відіспатися за ці довгі віки служби. Коли вона прокинулася, то побачила інший світ, адже спала вона аж 500 років. Змінилися дерева, квіти, іншими стали звірі у лісах та полях, риби у водах, але не змінилися люди. Так, вони тепер не боялися смерті, але стали більш злостивими і жорстокими. Тепер вони вбивали не тільки один одного, але й нищили все живе навколо. На землі великими брудними колобаннями стояли озера та ставки, моря та океани були перетворені на сміттярки, величезні острови сміття закривали водойми з отруйною водою. Не було ні риб, ні дельфінів, ні китів, в повітрі висів морок задушливих газів. «Боже, що сталося? Чому земля, створена тобою для радості і щастя, перетворилася на землю суму і погибелі? Адже я спала, склала руки в молитві смерть». «Власне, все це сталося, бо ти спала,
Але я тобі ще дещо покажу. Господь узяв смерть за руку, і вони полетіли у засвіти. В царстві померлих у самому його центрі мав стояти вівтар, на якому вічно горить священний вогонь предків, основний закон життя якого – бажання жити заради предків та бажання вмерти, щоб жили нащадки. Але священний вогонь згас, і було втрачено основний закон предків. Летять вони далі, і бачить смерть великий натовп людей, що розташувалися на величезному полі. Десь там далеко мала би бути брама воріт до раю. Придивилася, так і є. Але дорога до тих воріт заросла високими травами так, що не пройти. От люди й чекають, коли хтось звільнить цю дорогу. «Летимо далі?» – спитав Бог. «Та бачу, що ти хочеш мені щось сказати». «Боже!» – попросила смерть. «Дай мені косу! Дай мені косу із дамаської сталі, щоб не тупилася мені, щоб завжди була гострою. Ти розізлилася і хочеш стинати голови тим грішникам, що знищили свою ж землю?» «Та ні, Господи! Я хочу покосити траву на дорозі, що веде до воріт раю. Я хочу, щоб люди дійшли до вівтаря предків і запалили священний вогонь». І дав Бог смерті косу з небесної криті. Стала смерть косити траву на дорозі до раю. Довго косила, допоки усі трави не впали у покосах. Встали праведні душі і пішли до воріт. Відчинили святі апостоли ворота, а люди насамперед відновили вівтар предків і запалили священний вогонь. Вони відновили основний закон життя – бажання жити заради пам'яті предків та бажання вмерти, щоб жили нащадки. Вони відновили прадавні закони справедливості та любові, які забули люди, що жили на землі. Глянули живі люди на справи рук своїх і вжахнулися, ніби полуда спала з їх очей. Цілих 100 років стали трудитися на благо усього людства та свого спільного дому. Знову зацвіли квіти на лугах, зазеленіли ліси, на полях заколосилася пшениця, у чистих водах рік та озер стрепенулася риба, а у глибоких водах океанів знову з'явилося життя. Поступово земля зажила у мирі і гармонії. А смерть? А смерть із своїми помічниками у призначений час забирає душі людей і доправляє у засвіти. Який то інший світ, ніхто не знає сущих, але коса смерті потрібна лише для того, щоб вчасно косити траву на дорозі до раю. Бо хтось мусить це робити заради пам'яті предків та бажання творити гармонію у світах, щоб жили нащадки. Живіть у мирі та гармонії з собою, Богом та людьми. На добраніч і спокійної ніченьки, любі мої. Наша киця спить, маленьке ведмежатко, спить давно наш любий.